Я б хотіла одягнути підбори, але навряд чи я витягну їх. Ну що ж, друзі, ми рухаємося в сторону Лондона. І вон моя команда красива, як ніколи. Зараз надрукуємо квитки і сідаємо в поїзд, бо на нас чекає Лебедине озеро. Там вихід, так? Пройдемось. О, боже, такий довгий поїзд. І ми туди підемо. Друзі, подивіться, який тут дім позаду мене. Шикарний. Правда, там ззаду якась ще церква. Чи що це там таке? Ой, а ось і він. А ось і він. Royal Albert Hall. Пречудовий. Такий здоровезний. Йому вже майже... Ні, не так. Йому 153 роки, здається, так. І він може в себе вмістити більше 5000 людей. Ой, як класно. Так, ну що ж, заходимо. Королівський Альберт Гол мистецтв і наук, саме така повна назва, був відкритий у часи правління королеви Вікторії. В 1851 році принц Альберт, це чоловік королеви Вікторії, відкрив усесвітню виставку Гайд-парку. До речі, цей саме Альберт Гол знаходиться от прямо поряд з Гайд-парком. І виставка була дуже популярна. У нього було дуже багато ідей, проєктів в галузі освіти, але, на жаль, він так і не зміг їх здійснити, тому що помер. І у Гайд-парку було запропоновано встановити пам'ятник, потім ми його побачимо, а навпроти нього великий зал. І ця пропозиція була затверджена, і землю, до речі, придбали на прибутки від виставки. 3 роки будували королівський Альберт Гол, і 29 березня 1871 року відбулася церемонія відкриття залу. Після вступної промови принца Едварда королева була занадто схвильована, щоб говорити. Тому принц Едвард оголосив: «Королева заявляє, зал уже відкритий». І вже після першого концерту акустичні проблеми залу стали очевидними. Вони не були належним чином вирішені майже 100 років. Врешті-решт поставили такі, попідвісили такий ряд великих акустичних дисків, потім ми їх побачимо, які називалися літаючі тарілки або гриби, щоб зменшити наявну луну. Ого, тут такі величезні стелі. О! А тут папчик, барчик. Друзі, це дуже масштабно. Ми знайшли, де ми сидимо. Там оркестр. Майже на гальорці, да, там он оркестр. Бакар. Ось так от люди сидять. А ось це диски, які розкривають звук. Такі собі диспенсери. Тут дуже красиво, дуже. Червоних кольорах. Неймовірно. Воу-воу-воу. Так. Ти знаєш, я теж подумала про цирк, бо теж тут, бачиш, цей Royal Hall іде по колу. Там це такою на драмі обісняли, ну, типу там, примерно похоже було, що так вот так сидень, і тебе нужно було очень распространение звука. Так. Слушай, ну, ми перший раз на такому прям масштабному мероприятии. Так.
Ой. Чекайте, я ще покажу. Ось що у нас. Бінокль. Щоб все розглядати детально. Друзі, це прекрасно. На жаль, не можна знімати. Прям просять вимкнути телефони і знімати не можна. Ну, я трошки щось підзняла, якщо мене не схоплять за це. Ну, то я вам покажу. Отже, дивіться, які тут навіть люстри в свічках. Щось я раніше не помічала. Це антракт зараз, багато хто повиходив, хоча, бачите, багато пустих місць, і вони всі зайняті, тобто немає пустих місць, коли йде вистава. Ну, тут все було сьогодні, і той знаменитий танець лебідів, коли вони стають в ряд, і так. Ось так теж було. Це гарно підсвічується. Що багато, так. І інколи, коли трошки тихіше грає оркестр, чутно, як хтось кашляє, чхає, потім чутно, як по сцені, ось сцена, бігають ці балерини так. Так, вони як такі, як конячки маленькі. Я отак от в бінокль і дивлюся, і роздивляюся, що робить оркестр. А вони там щось сидять, розмовляють один з одним. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Смотрите, смотри. Інтересно, знімати можна? Можна, чого не можна? Отут, коли нема вистави, можна. Можна, я просто вийду. Чи куди ти вийдеш? На поїзд, домой. Що в тебе вже з тобою? Покажи, що ти на лоба собі перечіпив? Це наша конфетка. Ну, не моя, то цукерку. Смачно було? Так. З лимоном. Дякую. Кстати, тут дим ще є. Гарний бінокль, прям конкретно, ну, видно все. Народ повернувся з антракту. Багато хто їсть морозиво. Мені. О, вимикає світло. Нова декорація. Продовжуємо насолоджуватися. Встигли ми почати другий акт, який закінчився. І ти знімала, нельзя знімати. Я не знімала. А я спала. Я наближувала, бо я нічого не бачу. Сидять багачі. Багачі. Я з піці. Не ношу, а ще у них квіток по 200-300 фунтів. Ну, що, помогу. Ми ж такі гарні прийшли. Думали чомусь, що тут всі будуть гарні. Насправді, знаєте, хто в ліс, то по дрова.
багато хто в шортах, в міні-спідницях, ну, тобто, в такому, що, якби, ну, може, не в Royal Hall, хоча це, може, в мене таке відношення і очікування просто різні. Ну, що ж, це було б причудово. Зараз ми виходимо і будемо вже йти на поїзд. Королівський Royal Hall був побудований в італійському стилі. Тоді, в 19 сторіччі, він, цей стиль був дуже популярний в Британії, а до цього в Сполучених Штатах Америки. Якийсь пам'ятник, кому це? Чи не Альберту це пам'ятник? От якщо подивитися позаду, це Royal Hall. Он зараз, бачите, майорить там прапор веселки. Зараз ж місяць LGBT. І, ну, музей дуже красивий. Така мозаїка йде вдовж. Ой, музей, Боже, Royal Hall. Навколо всього холу. Щось мені трошки нагадує Одеський оперний театр. І ось, якщо подивитися навпроти, в золоті. Це меморіал Альберту. Фото зробили, всі кричать, що хочуть додому. Так, а в яку сторону додому? Може, мені так сподобалося? Висновки такі. Перше, якщо у вас є гроші, то візьміть квитки десь там, ну, поближче, тому що було видно з наших місць, у нас найдешевші квитки, було видно дві треті сцени. Це перший висновок. Другий висновок. Ну, якщо ви не фанат балету, як Артем з Льошею, то краще і не ходіть, тому що насправді, ну, їм не нудновато і довго. По-третіх, не беріть з собою їжу, тому що це прям чутно, як хтось там щось їсть. Напевно, це ж не кінотеатр. Це чутно і неприємно. Просто, ну, обов'язково треба взяти з собою воду. Ну, зараз просто в Лондоні тепло, навіть спекотно, тому добре, що у нас вода була з собою. Ми всі її випили. Ось, ну і якщо ви вже ще такі йдете на балет, йдіть з компанією, яка хоче потім десь погуляти, а не швиденько їхати додому. Ось, ну, напевно, на цьому все. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в наступному відео.